Привіт, друзі! Я вже давненько не радував вас своїми майстер-класами на іграшки, тому саме час це діло поправити. Сьогодні хочу запросити вас зв'язати разом зі мною ось такого милого дракончика. Він стане прекрасним подарунком для ваших рідних, близьких людей у ці новорічні прийдешні свята. В цьому відео я покажу вам кожен крок зв'язання, надам корисні поради, розкажу, які матеріали знадобляться, і це буде чудова можливість поглибити свої навички в'язання і зробити щось чарівне своїми руками. Для в'язання такого дракончика нам знадобиться два кольори пряжі, основний та додатковий. Трошки білої пряжі для оченят, шматок чорної нитки для оформлення ротика. Для оченят використав дві намистинки 4 чи 5 мм, два гудзика для оформлення ніздрів, трошки білого бісеру для оформлення ротику. Ну і, звісно, наповнювач, голка для зшивання і для бісеру чорна звичайна нитка та бісерна голка. На такого дракончика в мене пішло десь 60 грам пряжі. В'язав я її з Yarnart Jeans. Тобто одного моточка може вам не вистачити. В'яжу гачком 1,5 мм. Наступного дракончика, якого ми будемо в'язати з вами на відео, буду в'язати з цього кольору як основний. І додатково використаю той, що використаний для тулуба дракончика. Невеличка поправочка з витрати матеріалів на драконів. Я їх обох в'язав з пряжі Yarnart Jeans гачком 1,5 мм. Але на цього дракона мені одного мотка не вистачило. Пряжа в мене закінчилась десь на районі шиї, тому я дов'язував з нового мотка шию та деталь для повік. А на цього дракона пряжа така сама, тільки інший колір. Гачок такий же ж, як і для минулого. Але пряжі вистачило прямо впритик повністю на дракона. Тому мені цікаво, якою пряжею ви будете в'язати, яким кольором і яким гачком. Напишіть потім, будь ласка, в коментарях, чи вистачило вам одного мотка Yarnart Jeans 50 грам на іграшку. Розмір дракончика в мене десь вийшов приблизно сантиметрів 17 у висоту і близько 20 у довжину. Як завжди, почнемо ми з в'язання дрібних деталей, які будуть в'язуватися в нас в процесі роботи. І почнемо з в'язання ручок. Лапка дракона у нас складається з 4 пальчиків. Обидві лапки будуть в'язатися за однією схемою. В'яжемо окремо 3 пальчики. Від 3 пальчиків нитку відрізаємо, від 4-го ні. Нею будемо продовжувати зв'язувати їх у долоньку. Пальчик складається у нас з 2 рядочків. Перший рядок це 6 стовпчиків без накиду в кільце амігурумі. І другий рядок 6 стовпчиків без накиду. Так, ми в'яжемо 3 окремих пальчики і від 4-го нитку не відрізаємо, продовжуємо зв'язувати їх разом. Третій рядок. Робимо стовпчик убавка на цьому пальці, від якого йде робоча нитка. Беремо другий пальчик. На ньому робимо також стовпчик убавку. Беремо третій пальчик. На ньому робимо також стовпчик убавка. І ще раз стовпчик убавка.
Переходимо до в'язання по середньому пальчику. На ньому робимо стовпчик убавка. І на останньому пальчику також стовпчик убавка. Таким чином ми з'єднали 3 пальчики разом. На цьому місці можна поставити маркер контрастною ниточкою. І далі в'яжемо 5 стовпчиків. Це в нас 4-й рядок. Тепер беремо 4-й пальчик, який буде нам слугувати великим пальцем. Прив'язуємо одразу за 2 петлі. Робимо 2 стовпчики. Виходить так, що ми прив'язали за 2 петлі, де деталі торкаються одна одну, і на цьому великому пальчику залишається в нас ще отут ось 4 стовпчики з зовнішнього боку. Далі продовжимо 4-й рядок, 5 стовпчиків без накиду. П'ятий рядок в'яжемо убавку. 1 стовпчик, убавку. Тепер переходимо до в'язання за зовнішній край великого пальчика. На ньому в'яжемо стовпчик, убавка, стовпчик. І закінчуємо рядок, убавка, стовпчик, убавка. На цьому моменті оці всі зайві ниточки нам можна заховати всередину, щоб вони не заважали. І 6-й рядок в'яжемо стовпчик, убавка, 3 стовпчики, убавка і 1 стовпчик без накиду. Сьомий рядок починаємо з прибавки і далі 6 стовпчиків без накиду в кожну петельку. І тепер в'яжемо 4 рядки з 8 по 11 по колу, 8 стовпчиків без накиду. Закінчуємо сполучним стовпчиком, ниточку відрізаємо. Ручки можна не набивати, тому що вони достатньо маленькі. І ось такі вони в нас виходять. Нижні лапки виглядають ось так. Вони поєднують у нас 2 кольори. Один додатковий для підошви і далі в'яжеться з основного кольору. В'язання починаємо з додаткового кольору. Робимо 6 стовпчиків кільце амігурумі. Затягуємо кілечко, це буде перший рядок. Другий рядок 6 прибавок. Для зручності ставимо контрастну ниточку як маркер. Третій рядок, 1 стовпчик прибавка, повторюємо 6 разів. Четвертий рядок, 5 стовпчиків. Тепер в'яжемо шишечку, яка є в нас пальчиком, і вона в'яжеться в 2 петлі наступним чином. Першу петлю, тобто в 6-ту, заводимо крючок, захоплюємо нитку, робимо накид. В цю саму ж петлю захоплюємо нитку, робимо накид. І третій раз
захоплюємо нитку, робимо накид. Тепер в наступну петлю ще також в'яжемо 3 рази. Тобто захоплюємо накид 2 і захоплюємо 3. Таким чином, на гачку у нас виходить ось стільки ниточок. І тепер ми беремо нитку основного кольору і протягуємо її через усі петлі одночасно. Тримаєте кінчик і фіксуємо одним сполучним стовпчиком. Далі в наступну петлю ми в'яжемо з основного кольору, а закінчуємо вже додатковим. І знову робимо шишечку. 1, 2, 3. І в наступну також 1, 2, 3. Знову беремо нитку основного кольору, протягуємо її через усі петлі і закріплюємо сполучним стовпчиком. В наступну петельку робимо один стовпчик, але починаємо його з основної нитки, а закінчуємо додатковою. І робимо третю шишечку. Робимо далі один стовпчик і в'яжемо вже основним кольором далі 4 стовпчики до кінця рядка. За допомогою якоїсь палички чи інструменту тепер виправте усі наші щіпальчики. Ось так виглядає підошва лапки з пальчиками. Тепер нитку додаткового кольору можна відрізати. І далі продовжуємо в'язання ниткою тільки основного кольору. 5-й рядок. Стовпчик, прибавка двічі. Далі 10 стовпчиків. Прибавка 1 стовпчик. Прибавка 1 стовпчик. Шостий рядок в'яжемо по одному стовпчику в кожну петлю, тобто 22 стовпчики без накиду. Сьомий рядок починаємо з 7 стовпчиків без накиду. Далі в'яжемо убавка 1 стовпчик і повторюємо комбінацію тричі. І 6 стовпчиків до кінця рядка. Восьмий рядок по колу по одному стовпчику в кожну петлю, всього 19 стовпчиків. Дев'ятий рядок убавка і 17 стовпчиків до кінця рядка.
10 рядок убавка, 6 стовпчиків, прибавка, 1 стовпчик, прибавка, 5 стовпчиків, убавка. 11 рядок, 18 стовпчиків по колу. 12 рядок починаємо з убавки і 16 стовпчиків до кінця рядка. 13 рядок убавка, 14 стовпчиків, і убавка. Так виходить, що тепер початок ряду зміщується на один стовпчик. І останній 14 рядок, 3 стовпчика убавка, повторюємо тричі. Закінчуємо сполучним стовпчиком, ниточку відрізаємо. Наповнюємо ніжку лише до половини, тобто наповнювач вкладаємо гарно розподіляючи у стопу, а верхня частина у нас повинна бути пустою. Друга ніжка в'яжеться аналогічно. Хвіст дракона в'яжеться повністю з основного кольору. Початок у нас йде поворотними рядками для того, щоб сам кінчик хвоста був такий вузенький і гостренький. А далі ми замкнемо наше в'язання в коло і будемо в'язати. Спочатку залиште кінець нитки трошки довше, сантиметрів 25 десь, для зшивання кінчика хвоста. І робимо в кільце амігурумі 2 стовпчики без накиду. Затягуємо кілечко. І так як у нас йдуть поворотні рядки, не забувайте в кінці кожного рядка робити додаткову повітряну петлю для підйому. Повертаємо в'язання, другий рядок у нас 2 стовпчики. Робимо повітряну петельку, повертаємо. Третій рядок у нас прибавка. 1 стовпчик. Повітряна петелька, повертаємо. Четвертий рядок 3 стовпчики. Петля для підйому, поворот. П'ятий рядок стовпчик, прибавка, 1 стовпчик, повітряна петля для підйому, поворот. Шостий рядок 4 стовпчики без накиду. Сьомий рядок 2 стовпчики, прибавка, 1 стовпчик. Восьмий рядок 5 стовпчиків без накиду.
9 рядок 2 стовпчики, прибавка, 2 стовпчики. В кінці тут не робіть повітряну петлю для підйому, тому що наше в'язання ми складаємо ось так ось навпіл і далі будемо в'язати по колу. 10 рядок, 6 стовпчиків без накиду. Ставимо контрастну ниточку як маркер. І 11 рядок ми робимо прибавку. Два стовпчики. Прибавка. Два стовпчики. 12 рядок, 8 стовпчиків по колу. Тринадцятий рядок прибавка. 3 стовпчики. Прибавка. 3 стовпчики. 14 рядок, 10 стовпчиків по колу. З 15 по 34 рядок ми в'яжемо за аналогією, коли в одному рядку ми робимо рівномірних 2 прибавки, а наступний в'яжеться у кожну петлю по колу. Цю ділянку хвоста ви можете зв'язати ось за цією схемою. Тридцять п'ятий рядок ми в'яжемо 9 стовпчиків прибавка і повторюємо тричі. 36 рядок по одному стовпчику кожну петлю, всього 33 стовпчики без накиду. Тридцять сьомий рядок, 10 стовпчиків прибавка, повторюємо тричі. Тридцять восьмий рядок по одному стовпчику в кожну петлю, всього 36 стовпчиків без накиду. Тридцять дев'ятий рядок, 11 стовпчиків прибавка, повторюємо тричі. І останній 40-й рядок в'яжемо по одному стовпчику в кожну петлю, всього 39 стовпчиків без накиду. Закінчуємо сполучним стовпчиком і відрізаємо трошки довшу нитку для пришивання. Кінець нитки, якою ми починали, заправляємо у голку і акуратно зашиваємо отвір на кінчику. Зашиваємо його ось так ось в довжину,
І кінець нитки ховаємо у середині деталі. Додатково, якщо трошки вивернути, його можна закріпити зсередини. Крильці в нас виглядають ось так і в'яжуться однаково за однією схемою. Починаємо з кілечка амігурумі, в яке в'яжемо 6 стовпчиків без накиду. Це в нас перший ряд. Затягуємо кілечком. Другий ряд. Один стовпчик прибавка. Повторюємо тричі. Вставляємо маркер для зручності. Третій рядок, 9 стовпчиків по колу. Четвертий рядок, 2 стовпчики прибавка і повторюємо тричі. П'ятий рядок, 3 стовпчика прибавка, також повторюємо тричі. Шостий рядок, 4 стовпчика прибавка, повторених тричі. Сьомий рядок, починаємо з 2 прибавок. 8 стовпчиків. Прибавка. І 7 стовпчиків до кінця рядка. Восьмий рядок, 2 стовпчики. Прибавка. 9 стовпчиків. Прибавка. І 8 стовпчиків до кінця рядка. Дев'ятий рядок. 2 стовпчики. Прибавка. 5 стовпчиків. Убавка. 4 стовпчики. Прибавка. 4 стовпчики. Убавка. І 2 стовпчики до кінця рядка. Десятий рядок, 2 стовпчики. 2 прибавки. 5 стовпчиків. Убавка. 4 стовпчики. Прибавка. 3 стовпчики. Убавка. І 2 стовпчики до кінця рядка. 11 рядок, 1 стовпчик. Прибавка. 1 стовпчик. 2 прибавки.
1 стовпчик, прибавка. Вісім стовпчиків. Прибавка. 2 стовпчики. Прибавка. І 5 стовпчиків до кінця рядка. 12-й рядок, 4 стовпчики, 4 прибавки, 12 стовпчиків, 2 прибавки, і 8 стовпчиків без накиду до кінця рядка. Тринадцятий рядок в нас буде неповний. Ми в'яжемо 5 стовпчиків, прибавка, 4 стовпчики, прибавка, 5 стовпчиків. Тепер повертаємо в'язання ось так і замикаємо у коло у першу петлю після маркеру. В'яжемо 3 стовпчики. Ось так у нас виглядає в'язання. Тепер знову повертаємо. І з цього боку відраховуємо 3 стовпчики. Тобто, якщо ми виділяємо оці 6 стовпчиків, 3 у нас пров'язані з цього боку і 3 з іншого. В'яжемо 2 стовпчики прибавка. Прибавка якраз у нас в'яжеться у третій стовпчик з цього боку. Отут у нас залишається 12 стовпчиків. 12. І далі в'яжемо ми оцю ось частинку по колу, продовжуємо. Робимо прибавка, 1 стовпчик, убавка, 3 стовпчики, прибавка, 1 стовпчик. І закінчуємо тепер одним сполучним стовпчиком. І відрізаємо ниточку трошки довше. Нею ми зараз затягнемо верхній отвір і трошки зашиємо цей бік, який буде вв'язуватися в нас до спини нашого дракончика. Стягуємо отвір. І виводимо тепер голку у першу петлю. І тепер захоплюємо одну з цього боку, одну з цього петлю. І наступну. У нас тут залишалося 12. Ми 4 шили між собою. Тобто 2 з кожного боку. І в нас тут повинно залишитися 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 стовпчиків
без накиду. Ну, 8 петельок, тобто. Ниточку ми фіксуємо, відрізаємо і кінчик ховаємо усередині. Тепер беремо робочу нитку, на ній робимо одну початкову повітряну петельку, розташуйте крило ось таким чином і в'яжемо ось в цю першу петельку. В'яжемо по колу 20 стовпчиків. Тепер повертаємо нашу деталь знову ось так. І в'яжемо з цього боку 4 стовпчики без накиду. Знову повертаємо. З цього тепер боку тут ми пров'язали 4. З цього відраховуємо також 4 і в'яжемо 3 стовпчики. Убавка. Два стовпчики. Дві прибавки. Одинадцять стовпчиків. Закінчуємо сполучним стовпчиком. І відрізаємо ниточку трошки довше, щоб затягнути отвір. Заправляємо кінець у голку і акуратно затягуємо. Кінець затягуємо в серединку, фіксуємо декількома стіпками. І кінчик ховаємо усередині. Зайве відрізайте. Тепер знову розвертаємо нашу деталь крила так. Беремо кінець робочої нитки. Починаємо також з додаткової повітряної петельки. Тут у нас ще залишилось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 петельок. В'яжемо у першу. Також в'язання буде проходити в нас по колу. В'яжемо 6 стовпчиків. Прибавка. 4 стовпчики. Убавка. 10 стовпчиків убавка. Повторюємо ще раз 10 стовпчиків убавка. Тепер робимо 9 стовпчиків убавку. І 3 стовпчики. Закінчуємо сполучним стовпчиком. Відрізаємо ниточку довше, щоб затягнути отвір, та затягуємо його.
Кінчик нитки продягаємо через серединку. Робимо додаткових пару стіпків. Та відрізаємо зайву нитку. Як бачите, у нас деталі крила отакі, симетричні. Набивати їх не потрібно. І в нас залишилося ось два маленьких отвори, за які крила будуть прив'язуватися до тулуба.